Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» із нами на зв'язку. Доброго дня, пане Олександре, вітаю. Так, вітаю, добрий день вам. От давайте розпочнемо вже із результатів виборів праймеріз в Нью-Гемпширі. Важливі вони є. І як оцінюєте, оскільки відрив є, але це не такий, здається, і критичний? Чи є ще шанси у Нікі Гейлі? Так, насправді шанси ще є, причому вони дуже різноманітні, починаючи від звичайної політичної боротьби до дійсних чорних лебедів, яких також багато хто чекає. Насправді, так, Айова і Нью-Гемпшир – це дуже важливі штати, і останній раз один і той же республіканський кандидат брав обидва штати аж в 76-му році, тому насправді Трамп навіть тут створив певним чином історію, але нам треба розуміти, що ще дуже і дуже багато може бути вирішено, тому що змінюється ситуація, змінюється кон'юнктура підтримки Трампа. Ми бачимо, що все більше і більше кримінальних справ, які проти нього йдуть, вони впливають на рівень його підтримки, причому не лише позитивно. Тому в наступних штатах ще можливі зміни. Крім того, давайте не забувати, що прямо зараз Верховний суд США якраз працює над результатами досудового розслідування, яке проведено по справі спроби державного перевороту, інспірованої Дональдом Трампом. І відповідно, 8 лютого ми чекаємо на відкрите засідання суду, яке, якщо все буде окей, якщо це буде достатньо оперативно, має прийняти рішення про те, що Трампа можуть не допустити до виборів у Сполучених Штатах згідно із 14-ю поправкою Конституції США, яка забороняє будь-кому, хто приносив клятву на вірність Конституції США, а потім вчинив спробу держперевороту. Ця поправка забороняє таким людям займати будь-яку виборну посаду. Тому ще залишається такий шанс того, що Хейлі може стати кандидаткою. І третя велика для неї можливість – це те, що ми бачимо, що досі майже в 20 штатах йдуть судові процеси, аби на рівні цього конкретного штату не допустити Трампа до голосування. Тобто, якщо навіть Верховний суд не прийме подібного рішення, деякі штати можуть самі визначити, що Трамп не може бути кандидатом в їх штаті, і відповідно він просто не зможе отримати там голосів колегії виборщиків. І тоді, як би не хотілося йому, але він просто не набере необхідну кількість підтримки. Я нагадаю, що зараз в Україні масштабна повітряна тривога, тож обов'язково залишайтесь в укриттях, будьте в безпечному місці. Безпека – це наша базова потреба. Ми ж повертаємось до обговорення праймеріз в США. Ви сказали про дискваліфікацію, можливу дискваліфікацію Трампа. Що це означатиме для України? Наскільки дійсно Нікі Гейлі, вона проукраїнська? Наскільки ми покладаємо на неї очікування, наскільки вона виправдовує їх? На всі 100%. І чому я кажу настільки впевнено? Бо її проукраїнськість – це не показний, знаєте, наратив, що от українці хороші, росіяни погані, а ми, як американці, за хороше. У Хейлі це абсолютно чітка, в чомусь навіть прагматична політика. Вона каже про те, що допомога Україні – це національний інтерес США. Тому що зупинити російську агресію означає не лише допомогти іншим демократіям перемогти диктатури. Зупинити російську агресію – це значить зробити світ більш безпечним, більш стабільним і прогнозованим. Зупинити Росію – це також означає зупинити Китай і не дати їм можливості провадити свою агресивну політику щодо Тайваню. І кінець кінцем зупинити Росію – це значить почати вигравати в цій новій холодній війні. Тобто Хейлі абсолютно чітко каже про те, що підтримка України – це частина національних інтересів Сполучених Штатів. Це не просто там морально правильно чи принципово правильно. Це необхідно. Крім того, вона чітко вказує на те, що це ще й доволі непогані гроші. Тому що все-таки ті кошти, які виділяються федеральним урядом на Україну, вони залишаються в Сполучених Штатах. Вони використовуються на закупівлю американського обладнання, американської зброї. З них платяться податки в американську систему. З них створюються десятки, якщо не сотні тисяч нових робочих місць. Тобто Хейлі абсолютно чітко це комунікує. Вона, звісно, і на наративному, на інформаційно-політичному рівні, вона абсолютно проукраїнський політик, але навіть на рівні прагматичному, на рівні економіки і безпеки, вона також абсолютно правильно усвідомлює наші спільні інтереси. Праймеріз в більшості штатів ще попереду. Що зараз уже треба робити Нікі Гейлі для того, аби набирати вищий рейтинг, більше голосів? І як гадаєте, в яких штатах у неї може бути перевага над Трампом? Ну, в першу чергу, Нікі Хейлі треба продовжувати робити те, що вона почала робити в Нью-Гемпширі. Тобто, чому її відставання від Трампа не таке катастрофічне,
Як, скажімо, це було в Десантіса або під час кокусу в Айові. Тому що вона зробила ставку на незалежних виборців. Незалежні виборці, вони якраз є тими голосами, які можуть привернути ситуацію на її сторону. Причому незалежні виборці, вони ж можуть бути відвідувачами, вони можуть бути учасниками голосування на республіканських праймеріз. І це дійсно ті люди, які можуть допомогти Хелі знайти оці недостаючі 5-10%, які можуть принести їй перемогу. Найкращі шанси в неї, звісно, в Південній Кароліні, в її рідному штаті, де вона була губернаторкою. Але також непогана ситуація для неї виглядає в Нью-Йорку, де наразі проти Трампа найбільше кримінальних справ, і де дійсно рейтинг Трампа за останні декілька років дуже сильно впав. Неї дуже непогані шанси в усіх так званих swing states, тобто штатах з невизначеною політичною афіліацією, тому що якраз вони мають найбільше населення нейтральних або незалежних виборців, і якраз вони, ці виборці, більш прихильні до поміркованих республіканців, яких і представляє Нікі Хейлі. Ну і хочеться ще про демократів поговорити. Зокрема, чинний президент США Джо Байден переміг на праймеріз демократичної партії, власне, партії в Нью-Гемпширі. І хоч і не вносив своє ім'я в бюлетень через конфлікти з владою штату, його ім'я вписували вручну. Це зробили близько 70% виборців із 37 тисяч. За його конкурентів демократів проголосували наступним чином. Дін Філіпс набрав трохи більше 20% голосів, а письменниця Маріана Вільямсон – 4-3% голосів. Аналітики стверджують, що основними конкурентами на президентських виборах 5 листопада стануть саме Джо Байден і Дональд Трамп. Що ви скажете? Ну, як я вже і казав, що поки що, якщо нічого не змінюється, виглядає так, що Трамп дійсно може взяти республіканську номінацію. Але, знаючи Трампа, знаючи взагалі американську систему останніх 10 років, до кінця ні в чому не можна бути впевненими. Реальні повноцінні прогнози, як я про це казав, до речі, і в ваших ефірах десь місяць тому, як я казав, на всіх інших включеннях, реальні прогнози можна робити тільки після того, як закриється питання щодо 14-ї поправки. Я тільки нам стане реально зрозуміло, чи може Трамп з юридичної точки зору стати президентом, тоді ми вже зможемо робити певні прогнози. А так у нас, вибачте, на цьому невеликому ставку американської політики залишається занадто багато чорних лебедів, через які білих пташок майже не видно. Тому так, сценарій повторення гонки 2020 року цілком реальний. Цілком реально також і те, що Байдену доведеться боротися із Нікі Хейлі. Але якщо ми кажемо про битву титанів, битву стариганів, називаємо це скоріше так, Трампа і Байдена, то шанси там цілком рівні. Тобто, якщо ми подивимось на різні опитування соціологічні, більш-менш зважені, тому що, мені здається, ми ще наступні 40 хвилин можемо говорити, наскільки різні опитування тих же Reuters, Pew Research, або Democratic Research Institute, або Rand Corporation. Це абсолютно різна методологія, різні підходи. Але в загальному, якщо ми подивимось на адекватні опитування, різниця в межах статистичної похибки, тобто до 3%. Хочу спитати, чи стало для вас несподіванкою праймеріс демократів, тому що тривалий час говорили, що голосувати за Байдена, мовляв, американці не готові, в тому числі через його вік. А тут така підтримка в штаті. Ну, скажімо так, у демократів немає іншого варіанту. По-перше, це частина американської політичної культури. Якщо діючий президент іде на другий термін, його партія об'єднується довкола діючого президента. І тому ми не побачили великої кількості потужних федерального рівня демократичних кандидатів. Тобто в той момент, коли так, є в нас Маріан Вільямсон, яка федерально має підтримку в районі 1%, у нас був Роберт Кеннеді молодший, який тепер став незалежним кандидатом і, в принципі, вже не рахується, то зі сторони республіканців ми мали 16 кандидатів на самому початку. Така ж сама ситуація була, скажімо, в 2020 році, коли зі сторони республіканців було один Трамп, а зі сторони демократів на початках було 18 кандидатів. Тобто, ну, цілком очікувано, що Байден навіть у Штатах, де він не репрезентований на праймеріс, він буде перемагати. У партії просто немає іншого варіанту, у партії немає на даному етапі іншого виходу. А чи не ризикують демократи вже в фіналі через, знову ж таки, вік Байдена опинитися ні з чим? Мовляв, не ризикнуть останню точку поставити, переобрати Байдена на другий термін?
Важко сказати, точніше як, важко собі уявити ситуацію, що вони залишаться ні з чим. Бо все-таки Байден – це бренд. Байден – це політик, який зараз може показати певні досягнення. І в плані внутрішньої політики, боротьби з інфляцією, боротьби з інфраструктурною кризою, боротьби з COVID-19 і так далі. І в плані зовнішньої політики. Тобто навіть якщо там через причини якихось проблем зі здоров'ям чи інші Байден зійде з дистанції, тут просто треба розуміти, що найімовірніше це станеться після того, як він стане офіційним кандидатом. Тобто десь влітку, ближче до осені. Якщо це стається в той момент, то спокійно партійний комітет демократичної партії обирає собі нового єдиного кандидата. Тобто їм не прийдеться ще раз проходити праймеріс, їм не прийдеться довго сперечатися, хто все-таки може бути кандидатом. У випадку, якщо Байден зійде після всіх праймеріс і кокусів, нового кандидата просто визначить комітет, федеральний комітет демократичної партії. І тоді партія буде об'єднуватися довкола нього. І це вже буде голосування не конкретно там за партію чи за Байдена, а це буде голосування проти Трампа і проти республіканців. Добре, хто тоді з демократів може бути достойною заміною Байдену для того, щоб конкурувати, ну, наприклад, з тим же Трампом або з Нікі Гейлі? Зараз взагалі таких людей не називають. Тобто відповідь тут дуже коротка. Тому що насправді це робиться з абсолютно зрозумілих піарних причин. Якщо б зараз демократи виставляли хоча б когось, або б хоч когось обговорювали, або були потенційні варіанти заміни Байдена, республіканці би це використали проти них. Відповідно, вся інформаційна кампанія респів і трампістів, і консервативних республіканців сконцентрувалася б на тому, що ось демократам треба подумати про когось молодшого. А ось у демократів є нормальна альтернатива. А ось у демократів є такий політик. І це посіяло певне розходження в межах самого демократичного табору. Звісно, деякі оглядачі там називають Піта Бутеджеджа, міністра інфраструктури, хтось просто каже про Камалу Харріс як абсолютно очевидну альтернативу. Але насправді ніхто серйозно поки що жодної кандидатури не розглядає, просто для того, щоб не сіяти розбрат серед самої партії. І давайте по прогнозам, якщо розглянемо два сценарії, якщо в фіналі опиняється Нікі Гейлі і давайте буде Байден, якщо немає доки альтернативи, хто з цих кандидатів для України буде краще? І так само, якщо опиняється Трамп і Байден, очевидно, що для України краще Байден. Давайте перший сценарій розглянемо. Так, ну насправді там різниці ніякої. От як би це не було дивно, але насправді ми говоримо про те, що для нас і Хейлі, і Байден є однаково позитивними сценаріями. Єдине що, ми бачимо, що, точніше, треба пам'ятати, що паралельно з президентськими виборами пройдуть вибори Конгресу. І якщо ми кажемо про підтримку України, то, як показало останні декілька місяців, підтримка Конгресу для нас є набагато більш необхіднішою, для нас підтримка Конгресу є набагато більш нагальнішою, ніж позиція президента. Тому що президентська адміністрація в цілому в більшості випадків іде за виконавчою владою, тобто за позицію Пентагону, за позицію Державного департаменту. Ми там бачимо абсолютно проукраїнську позицію. Але якщо ми кажемо про Конгрес, то ось тут у нас якраз і є основні проблеми. І Хейлі, і Байден є абсолютно проукраїнськими політиками. І з точки зору позиції, і з точки зору здорового глузду і тверезого розрахунку. Але в той же момент Хейлі, якщо вона прийде, їй, на відміну від Байдена, треба буде одразу показати активність. Їй треба буде одразу показати якийсь успіх. Тому, хоча їх позиція буде однакова, Хейлі просто буде набагато більш ініціативнішою. Хейлі буде активнішою в цьому плані, і це може нам позитивно зіграти на руку. Ну, ми з вами так впевнено говоримо, що в фіналі обов'язково будуть демократи і республіканці, але ж партій уже більше. Як вам сказати це м'якіше? За останні 90 років треті кандидати ніколи не набирали більше 3%. Ну, тобто, це взагалі те, чи можна... Абсолютно. Останній раз, коли кандидат від третьої сили набирав більше 3%, це був Теодор Рузвельт. На початку 20-го століття він набрав 12,5%. І то лише тому, що це було його особиста політична кампанія в перший рік після його максимально популярного першого терміну президентства. Ну і, в принципі, мені здається, такий політик, як Теодор Рузвельт, він просто, ну, це унікальна людина, раз на століття, яка з'являється. Я не думаю, що в нашому випадку ми маємо когось настільки ж потужного, настільки популярного. Звісно, у нас є Роберт Кеннеді молодший, і в якісь моменти він там набирав до 20% підтримки на фоні Байдена і Трампа. Але Байден і Трамп все рівно залишалися і своїми 40%. Тобто він набирав тих, хто просто не хотів голосувати ні за кого з них. Але все рівно наші два улюблені старигання набирали необхідні відсотки, щоб боротися за основну посаду в країні. Я ще хочу обговорити питання.
Припустимо, якщо в одному зі сценаріїв перемагає Трамп, як це вплине на Україну? Як на підтримку для України це вплине? Тут можна говорити навіть не лише про Україну, тут можна ширше сказати. Трамп передбачуваний в своїй непередбачуваності. Перші декілька місяців він явно не буде займатися зовнішньою політикою від слова взагалі. Ну тому що в нього вже дуже насичена політична програма, і він, не скриваючись, про це говорить на кожному інтерв'ю. Йому треба посадити Байдена, йому треба посадити сина Байдена, йому треба перевести в ручний режим управління Верховний суд, йому треба створити абсолютно свою міністерство юстиції, яким він також буде керувати. Він хоче закрити половину медіа в Америці, бо вважає їх недоцільним існування. Він хоче реорганізувати соціальний взагалі контракт. Він хоче зробити президента з абсолютним імунітетом на весь період перебування при владі. Тобто він сам казав, що на його думку, президент, який не має абсолютного імунітету робити все, що він хоче, не може бути ефективним. Ну тобто, в Трампа, як бачите, буде дуже-дуже багато роботи. І в американської системи буде дуже багато роботи в намаганнях Трампа зупинити. Тому і для нас, і для Ізраїлю, і для Тайваня, і навіть для союзників по НАТО, оці перші півроку після вступу Трампа на посаду будуть дуже важкими, тому що Штати просто пропадуть з зовнішньої арени. І це буде сигнал усім диктатурам натиснути, розпочати нові наступи, якомога активніше використати цей момент. Звісно, коли Трамп все-таки зверне свою увагу на зовнішню політику, існує абсолютно чітка ймовірність того, що великі оборонно-промислові концерни і, в принципі, промисловість американська, яка чудово заробляє на підтримці України, яка заробляє на тому, щоб підтримувати Тайвань, щоб співпрацювати з європейцями, вони зможуть надавити на Трампа і змусити його все-таки співпрацювати і з нами, і з іншими союзниками. Тому що Трамп завжди ціляться на прибуток. Йому єдине, що цікаво в зовнішній політиці, це прибуток. Але все-таки от ця невизначеність, ця неможливість прогнозувати і ця хаотичність, яку принесе Дональд Трамп, вони можуть бути для нас і для інших союзників Америки дуже і дуже згубними. Просто зважаючи на те, що американці вже мають досвід правління Дональда Трампа, виникає питання, чим він знову у своїй передвиборчій програмі так зачепив електорат, що у нього така висока підтримка, принаймні бачимо у двох штатах. Ну тут дуже багато аспектів. Ну, по-перше, треба сказати, що його підтримують в першу чергу не за зовнішню політику. Його підтримують в першу чергу за внутрішню політику. А внутрішня політика – це створення великої кількості робочих місць для дешевої робочої сили. Його внутрішня політика – це закриття кордонів, це захист від мігрантів, це консервативні цінності, це підтримка релігійних громад, це Америка понад усе, тобто Америка в першу чергу, це перенаправлення усіх доходів зовнішньої торгівлі на внутрішньоамериканські потреби, це вихід з міжнародних організацій, це боротьба з тим, що він називає лівацькою культурою. Тобто він одразу давить на дуже багато реперних точок, які важливі дуже великій кількості населення. І зважаючи на те, що основне незадоволення населення викликає просто політична система як така, яка, як їм здається, на них не працює, Трамп приходить і каже, що а ми з вами цю систему змінимо. Оце буде дуже класно і дуже просто. Трамп в цьому плані найбільш класичний з усіх популістів. Він не пропонує стратегій, він не пропонує чітких планів, він просто дає коротке зрозуміле рішення, яке навіть найбільш усереднений там Джо американський зможе зрозуміти і поставити собі на знамено. От чудовий приклад, якщо дуже коротка така ремарка, це були дебати 16-го року по питанню кордону. Коли велика кількість республіканських кандидатів, багато хто з вищою освітою, хорошою вищою освітою, з величезним досвідом управління, в тому числі питаннями кордону. Кожен з них по 10 хвилин розказував, які треба законопроекти, куди фінансування, як це має працювати, чому це важко в відносинах з Мексикою. Вийшов Трамп і каже, ми побудуємо стіну. Його питають, а як це буде працювати? Він каже, а ви побачите, от буде стіна і буде все класно. І знаєте що, і в інтернеті всі сказали, ну да, стіна ж це захист, стіна це точно хорошо. Оці всі історії про законопроекти, я не розумію, як це працює. А стіна, ну я ж бачу, в мене вдома є стіна, я бачу, вона захищає, вітер не дує, все класно. Все, Трамп молодець. Тобто Трамп примітивіст політичний. Він абсолютно базово і примітивно давить на базові потреби людей в захисті, передбачуваності і простоті. І, на жаль, на превеликий жаль, це популярно навіть в розвинутих демократіях.